Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Сьогодні поговоримо про те, що хвилює багатьох українців – гепатит А. Щотижня у регіонах реєструють нові випадки захворювання. Якою є ситуація на Дніпропетровщині та чи такий страшний вовк, як його малюють? Про це сьогодні поговоримо з завідувачем відділення епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Денис Кисельов, гостях у студії. Пане Денисе, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож, скільки випадків захворювання на гепатит А зареєстровано у нашій області з початку року? Більше це чи менше, ніж минулоріч? Дніпропетровській області за підсумками 10 місяців поточного року зареєстровано 42 випадки захворювання на гепатит А. В попередньому році за 2022 рік зареєстровано 14 випадків. Але показник захворюваності, інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч населення, він в поточному році він складає 1,5 на 100 тисяч населення, і даний показник він не перевищує середньобагаторічний показник по Дніпропетровській області за багато, скажімо так, років. І все ж 42, не 14. Чи є привід для занепокоєння? Перш за все, хочу трохи заспокоїти. По-перше, не дуже коректно порівнювати от такі абсолютні показники захворювання, тобто 42, 10, там 8. Обично порівнюють інтенсивні показники, проводять розрахунки відповідні інтенсивних показників. Якщо у нас велика область, яка майже населення майже 3 мільйони, якщо це область маленька, там де населення мільйон, то навіть кількість випадків, 10 випадків, воно, якщо розраховувати інтенсивні показники, то воно може, оказатися більш інтенсивний показник може оказатися більш, ніж в нашій області. І крім того, хочу ще раз підкреслити, що показник захворюваності по області, він не перевищує середньобагаторічний показник захворюваності. Хотіла уточнити, останні випадки захворювання, де, у яких населених пунктах реєструвалися і які шляхи інфікування? За останні тижні у нас реєструвалися випадки в місті Кривий Ріг, міста Жовті Води, Павлоград. Також зареєстровано випадок був в місті Дніпро, але даний випадок він не підтвердився. Очікуємо остаточні заключні діагнози стосовно цих випадків. Повинні бути проведені відповідні лабораторні дослідження. Коли реєструється випадок гепатиту, коли встановлюється такий діагноз, то гепатит може бути не тільки гепатитом А, він може бути іншою етіологією, так звана група гепатитів, яка з парентеральним механізмом передачі збудника, це гепатит Б, це гепатит С і навіть також хронічні гепатити можуть бути. Хотіла уточнити, пане Денисе, ці випадки, ви говорите, у Кривому Розі та у Павлограді. Все ж вони підтверджені чи зараз продовжується дослідження? Деякі підтверджені, по деяким ми очікуємо, остаточний клінічний діагноз. Але хочу також підкреслити, що ми проводимо епідеміологічне розслідування кожного випадку нашого установи, покіпці нашої установи. Дані випадки, вони поодинокі. І дані випадки, вони не пов'язані з випадками, які були зареєстровані в Вінницькій області. Чи відповідає дійсності інформація, що гепатиту А притаманна певна циклічність і сезонність, тобто через певний період захворюваність повторюється? Так, для гепатиту А характерна циклічність і сезонність. Що таке циклічність? Це коли періоди підйому захворюваності, вони змінюються періодами спаду захворюваності. Дніпропетровській області, пік захворюваності, на такі циклічні підйоми захворюваності, вони були зареєстровані в 2014 році, коли було зареєстровано майже 1000 випадків в області
захворювань на гепатит А. У 2019 році було зареєстровано більш 290 випадків захворювання на гепатит А. І також характерний сезонний підйом захворюваності. Ну, він сезонний підйом захворюваності він припадає саме на осенню пору року. У якому випадку можливе запровадження карантину у регіоні? Ви сказали, зараз немає привідів для занепокоєння. І все ж, які це мають бути цифри? Стосовно карантину, то відповідно закону України про систему громадського здоров'я, карантин він запроваджується у разі, якщо це особлива небезпечна хвороба, згідно переліку МОЗ, гепатит він не відноситься до особливо небезпечних хвороб. І ще раз підкреслюю, що показники багаторічної захворюваності не перевищені по області. Тобто, ми не бачимо щось такого по області, що аномальні показники захворювання. Рекомендується дотримання обмежувальних протиепідемічних заходів. Це своєчасна ізоляція хворих, тому що під час появи перших симптомів, тому що найбільш заразний хворий він від появи перших симптомів до появи жовтушності, якщо це жовтушна форма гепатиту А. Якщо також занепокоєння такі от в епідемічному сенсі небезпечні форми захворювання, це безжовтушні форми. Тобто хворий має якісь прояви, там дисфункцію з боку кишковника, там тяжкість у підребір'ї правому, та інші, підвищення температура, але жовтушність у нього відсутня. В такому разі також ми рекомендуємо звертатися до лікаря, щоб своєчасно виявити цю хворобу. Крім того, наприклад, ще ось приклад обмежувальних протиепідемічних заходів. Якщо випадки зареєстровані, скажімо, дитячому організованому колективі, то рекомендується в групу, де зареєстрований випадок гепатиту, скажімо, не рекомендовано приймати нових дітей, які, скажімо так, не контактували з цим захворілим, за дітьми, які і за працівниками, які працювали з цією дитиною, за ними встановлюється ретельний медичний нагляд, також щоб виявити своєчасно симптоматичні прояви захворювання. Це дезінфекційні заходи та інші. Крім того, також окремі протиепідемічні заходи обмежувальні, вони можуть також бути запроваджені місцевою владою. У зв'язку з спалахом гепатиту на Вінниччині, у зв'язку з тим, що ми вже маємо 42 випадки, чи проводиться моніторинг води в області і що показують дослідження станом на тепер? Так, перш за все, хочу сказати, що наша установа проводить моніторинг інфекційної захворюваності, в тому числі моніторинг захворюваності на гепатит А. Наша установа, фахівці проводять епідемічне розслідування кожного випадку гепатиту А. Ми проводимо відбір зразків води в осередках гепатиту А, які досліджуються в наших акредитованих лабораторіях. І при дослідженнях води, які ми проводили, на збудних гепатиту А не виявляли. Власне, про профілактику. Чи рекомендуєте ви робити вакцину зараз у час підйому захворюваності, і взагалі від народження? Стосовно вакцинації, дійсно є такий захід профілактики гепатиту А, як вакцинація проти гепатиту А, але вакцинація проти гепатиту А, вона не відноситься до обов'язкових щеплень в Україні. Вона є рекомендованою, рекомендованими щепленнями і За бажанням, рекомендується окремим контингентам. Це працівники водно-каналізаційного хазяйства, торгівлі, громадського харчування. Але ще раз підкреслюю, це не обов'язкове згідно з календарем щеплення. А чи є вакцина в області зараз і чи достатньо її буде на випадок погіршення епідеміологічної ситуації?
Розподіл вакцини пробуде Центр громадського здоров'я. І на сьогодні, скажімо так, ресурс цей був направлений там, де він дійсно потрібний, там, де спалах, Вінницьку область. І у нас, ну ще раз підкреслюю, показники не перевищені і поки що такій потребності немає масової вакцинації населення. Пане Денисе, я дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії, надали роз'яснення, відповіли на всі наші питання. Далі у нашому випуску опитування містян, після чого продовжимо розмову в студії з лікаркою-гастроентерологом Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова Ольгою Мосенцевою. Я болела гепатитом, ну это давно было. Это заболевание печени, желтуха по-другому. А как вы перенесли хворобу? Неважно, чуть не посадили на гормоны. Вот. Ну, ничего, капельницы, время лечит. Ну, хотя уже говорят, что после того, как гепатитом переболел, человек уже инвалид. Вона передається брудними тарілками, брудними руками, і після цього не можна пити. Адже є такі люди… Алкогольні напої не можна. Ну так, так, так. Адже є такі люди, які вживають чистий медицинський спирт, і вони виліковуються від цієї хвороби. Ну, воно це дуже страшне, є в нас лікарня на канатна, інфекційна, тому, мабуть, це… Дуже неприємне. А як вона передається, відомо вам? Ну, так, да, заразна вона. А що таке? А шляхи передачі? Ну, руки грязні. Брудні руки, та й все. Гепатит А, що вам відомо про нього? Про нього нічого не відомо. Знаю, гепатит С, гепатит Б, гепатит А. Це жовтуха, ні? А як передається так? А, передається, мабуть, побутовим якийсь шляхом. Мабуть, через, не знаю, там... Битові предмети, рушники, може. Ну, мало що знаю, не стикався поки що. Ну, це печінка в першу чергу. От, гепатит. Я знаю, що дуже великий спалах серед військових. Тому це так і є. А які шляхи передачі, знаєте? Ну, взагалі це слина, слизисті, кров, слина. Він передається елементарним шляхом, і зачасту це немиті овочі, фрукти, грязні руки. Я їм не хворію, і все файно. Слава Богу. А щось знаєте про цю хворобу? На жаль. Ну, знаю, що вона передається воздушно-капельним путем, поражає печень. Ну, опасність є, нам не привикати, по-моєму, в опасності жити. А як профілактувати? Що робити, щоб не захворіти? Відомо вам? Ні. Чесно, останній раз я чув про цю хворобу десь на основах здоров'я у 8 класі. Ну, як мені здається, передається, ну... Повітряно-капельним чекуном. Через слину, напевно. Через дотик. Та Бог я знаю. Не знаєте? Як передається? Вірусно-капельним. Нічого страшного. Ходіть, живіть, дихайте, все буде добре. Пані Ольго, вітаю вас в гостях у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож, ми почули, не всі містяни достеменно знають, що таке гепатит. А розкажіть... Що це за хвороба і в чому її підступність? Ну, почнемо з того, що гепатит А – це гостре захворювання, інфекційне, котре визивається чинником, котрого являється вірус гепатиту А. Це, знову ж повторюю, що це гостре захворювання, тобто воно, в принципі, ніколи не хронізується, що вже є плюсом. В даній ситуації. Однак, відчуваючи те, що кажуть наші так, мешканці нашого міста, можна сказати одне, що він точно передається фекально-оральним способом. Тобто через забруднені руки, в тому числі, так, контактним якимось таким от путем. Є певні такі ендемічні місця, де можна частіше так, отримати зараження. Це і деякі страни, де частіше не виконуються правила санітарії, або це скупчення велике людей, наприклад, це садочки, або ну, якісь такі дошкільнятні, якісь там багато також може бути серед
інфікування цих країн. Розповсюдження цього інфікування може бути серед великого колективу. Якщо взагалі ж одна людина могла бути заражена, і вона може розповсюджити цю інфекцію серед свого колективу. Про шляхи передачі ще хотіла б уточнити. Ми почули ймовірні припущення мешканців, як можна інфікуватися. Руки, слина, кров, повітряно-крапельним шляхом. Що із цього відповідає дійсності? Так, через кров і повітряно-крапельним путем це відпадав, в принципі, а от фекально-оральний путь – це якийсь основний путь зараження. Які клінічні прояви хвороби, які перші симптоми, чи можна їх сплутати з симптомами інших захворювань? Так, як і інші віруси, даному вірусу також притаманні деякі специфічні моменти. Є інкубаційний, так називаємий період, це від початку зараження до якихось клінічних можливих проявів у людини. Це відбувається взагалі від 3 до 6 тижнів. Частіше. І є так називаємо моменти контагіозності, коли людина починає виділяти цей вірус в окружаюче у нас середовище навколишнє з калом. Це відбувається. Це взагалі частіше буває від десь за 2-1 тиждень до проявів клінічних і ще впродовж тижня, коли ці вже прояви виявляються. Відбуваються, так. Специфічних таких симптомів, в принципі, немає при вірусному гепатиту А. Притаманні такі загальні симптоми частіше – це нудота, це загальна слабкість, може бути блювота, може бути деякі боліві відчуття в животі, можуть бути діарея, тобто пронос. Так, може бути підвищення температура. Можуть бути ці симптоми, котрі характерні при інших дійсно захворюваннях. Це інші респіраторні вірусні інфекції. Зараз, отруєння. На жаль, COVID-19 так проявляється зачастую проявленням, от з кишковими проявленнями може протікати. І, тобто специфічно зараз відразу можна і не запідозрити або не відповісти на питання, чи дійсно це вірусний гепатит А. Ви говорите про те, що дійсно можна сплутати симптоми гепатиту А з іншими захворюваннями. Можливо, через це люди не звертаються до медичних закладів, не діагностують. І виходить, що виліковуються самі собою? Може так, да. Елімінація віруса пройшла, відбулася. Пробачте, проїсходить як? Це симптоми захворювання є, але вони не специфічні. І людина може подумати, так, десь щось там отруїлося, десь щось пройшло, дві доби за можливості побули вдома, або це дитинка там не повели до садочка, і клініка пройшла, і все. Якщо бувають такі, однак, бувають такі форми, коли проявляються вони жовтяницею, тобто жовтухою, синдромом жовтухи. Це вже більш такий специфічний все-таки симптом, при якому вже можна більш точно запідозрити якийсь гепатит. Ну, гепатити зачасту протікають з синдромами жовтухи, то тоді вже вступає така диагностика. Якщо це вже доросла людина, то треба обов'язково обстежувати пацієнта не тільки на гепатит А, а й на інші вірусні гепатити, котрі вже якраз передаються через кров або ще іншими путями передачі. Там вже приділяються і на Б, і на С гепатити, і виключається механічний фактор. Це коли, наприклад, камінці перекривають вихід жовчних шляхів, і також може бути жовтяниця. А от чи існують швидкі тести на визначення гепатиту А, чи можна провести діагностику вдома, чи існують такі тести в аптечній мережі? Взагалі є такі тести, цитотести. Однак хочу сказати, що, наприклад, от сьогодні при нашій передачі я поцікавилася, зайшла в декілька аптек, запросила мені, чи можна придбати, да? Цитотест на гепатит А, і мені, на жаль, відповіли в аптеках немає. Ні, бо не змогли такого знайти. Однак, взагалі, такі тести є. Вони базуються на тому, щоб лакмусною такою нашими бумажкою определіть в калі наявність даного вірусу. Можливо, серед первинної ланки лікарів або інфекціоністів такі тести можуть бути в наявності, і вони можуть тоді предоставлятися і безкоштовно для пацієнта, якщо він прийшов на прийом, і це може бути предоставлено.
Скажіть, будь ласка, от лікування гепатиту А – це завжди стаціонар чи, можливе, амбулаторне? Якраз це залежить від симптоматики захворювання, чи взагалі вона є. Тобто ми вже обговорили, так, що якщо не було яких явних симптомів, чи якась безсимптомна течія, то ніхто ніколи і не буде звертатися, і не буде потреби в госпіталізації. Однак, якщо це може бути людина вже більш доросла, вона має вже декілька супутніх хронічних захворювань, в тому числі, можливо, якесь вже хронічне захворювання печінки, коли прояви саме гепатиту А, вірусного, так, навантаження на печінку зростає, будуть більш прояви активні, от симптоми даного захворювання, і, можливо, буде, так, більш виражені симптоми, тому тоді госпіталізація буде потрібна. Однак хочу зразу відказати, що симптоматичне лікування, специфічного лікування, тобто противірусного в даному випадку, немає лікування. Тобто воно посимптомне. Який симптом більш превалює, на той ми звертаємо увагу. Однак, ще я кажу, що це в інфекційному відділенні потрібно проводити. А лікування від гепатиту А в Україні, воно платне чи безплатне? Це безплатне, як у нас є, да, явні зараз реформи, котрі кажуть о том, да, що те, хто працює з нашою НСЗУ, вони проводяться в рамках лікування, проводиться в рамках відповідних приказів, наказів нашого Міністерства охорони здоров'я. Тобто все повинно виконуватись безоплатно. Скажіть, будь ласка, чи рекомендуєте ви робити щеплення від гепатиту А зараз, коли фіксується, зокрема, в інших областях підйом захворюваності, чи взагалі від народження, можливо, варто зробити всім? Так, я совіт. Раджу. Так, я раджу це зробити, хоча б для того, що вакцина, вона є, вона є в наявності у нас в Україні. Вона показує дуже високі результати, тобто вона визиває дуже хорошу тривалу відповідь імунну. Тобто це вакцина інактивований живий вірус, котрий потрапляє в наш організм, визиває таку стійку хорошу реакцію, тривалу. Тобто це одноразово або можна через там впродовж 6 місяців ще раз ревакцинуватися, і більш не потрібно робити імунітет інших. На все життя. Імунітет практично на все життя розвивається. А вакцина у нас платна чи безплатна в Україні, якщо людина захотіла зробити щеплення за бажанням? Організація ВООЗ, вона предоставила нам в Україну достатню кількість вакцин, і на сайті нашого Міністерства охорони здоров'я висить повідомлення, що на всі наші обласні центри розповсюджена достатня кількість вакцин, і я знаю, що ці вакцини в нашій області розподілені по первинних ланках, тобто серед сімейних лікарів, тобто можна звертатися до свого... Тобто я, пацієнт, можу звернутися, так, до своєї амбулаторії, так, і попросити... До свого сімейного лікаря, щеплення від гепатиту, так, мені не мають відмовити. В принципі, якщо не робити щеплення, як профілактувати? Профілактувати – це саме основне, це виконувати елементарні правила гігієни. Тобто треба, да, помити руки, як ви прийшли з якогось місця, або ви зайшли, да, в помешкання, ви помили руки, туалет, перед туалетом також само, треба просто елементарно помити руки. Бажано й мати десь в общественних містах якусь свою тарілку, свою любиму чашку, свою любиму ложку, щоб було як менше контактування, так, з можливими якимись агентами патогенними, щоб мінімізувати ризики їх входження в ваш організм. Будемо сподіватися, що наші глядачі прислухаються до ваших порад і будуть більш обачними та обережними. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії і роз'яснили ситуацію. Дякую. Я нагадаю, Ольга Мосенцева, лікарка-гастроентеролог вищої категорії лікарні імені Мечникова, сьогодні була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.